Усі промислові процеси, які відбуваються на ставку охолоджувачі Хмельницької АЕС, регламентуються режимом рибогосподарської діяльності, розробленим Інститутом рибного господарства Української академії аграрних наук. Як відомо, вода у ставку використовується для зниження температури атомних реакторів Хмельницької АЕС. Тому склад і якість води мають бути сприятливими для обладнання енергооб'єкта. З цією метою фахівцями обрано не хімічний, а природний шлях очищення води від водоростей і молюсків. Саме для цього в гідротехнічному цеху уже не одне десятиліття функціонує дільниця біомеліорації. Щорічно восени відбувається чергове зариблення ставка охолоджувача, до якого випускаються тони підготовлених мальків. На даний час проводиться процес вселення водних живих ресурсів у водойму-охолоджувач ХАЕС. В цьому році планується провести вселення водних ресурсів живих в кількості не менше 210 тисяч штук. По видах це не менше 22 тисяч білого амура, 98 тисяч – це згідно з режимом рибогосподарської діяльності водойми охолоджувача, коропових планується вселити у водойму не менше 100 тисяч, і рослиноїдних – це мається на увазі товстолоба – в районі 102 тисячі, згідно з режимом. Історія рибного господарства Хмельницької АЕС налічує десятиліття. Зрозуміла річ, що за такий тривалий період експлуатації виникають нові питання, які потребують вирішення для подальшої ефективної роботи. Стосовно ставів, стави потребують оновлення. Стави зростають, з кожним роком стави все більше і більше зростають. Необхідно для більшої, скажімо, для більш кращого отримання результату, необхідно придбати очерету-косарку, яка буде, скажімо, і зменшувати кількість очерету в ставку, і тим самим збільшувати природню кормову базу для рослиноїдних риб. Усіх ставків на дільниці біомеліорації – 6. 3 малькових і 3 виросних. Малькові площею 0,7 та 0,8 гектара, виросні 1,5, 4 і 15 гектарів. Це основний наш ставок, 15-гектарний. Це ми робимо зариблення, плануємо проводити напряму, так як є можливість, ну, скажімо, для меншого травмування риби, перевезти, щоб не перевозити рибу в садкові лінії, а напряму випускати у водойму. Працівники дільниці біомеліорації у нинішньому році провели своєрідний експеримент. Мальків з одних ставків підгодовували штучно, решта були на природному вигодовуванні. В цьому році провели експеримент, дивилися, скажімо, кормили малькові ставки, щоденно кормили кормами, для того, щоб подивитися різницю в пасовищній аквакультурі. Це риба, яка випускається на природню кормову базу, і риба, яка випускається для щоденного годування. Ну, скажімо, результат вражає, якщо взяти, наприклад, по ставкам ставок, який кормився кормом. Корма, звісно, нас, скажімо, такі не сильно вони, скажімо, збагачені протеїном і поживними речовинами, але в загальному то можна сказати, що різниця приблизно в 3-4 рази є. Від тих ставків, в яких кормилася риба набагато більша. Якщо взяти, наприклад, виросний став 15-гектарний, то, скажімо, заробок в середньому наважка виходить на порядка 35-40 грам, то в ставках, які кормилися щоденно, то виходить приблизно десь порядка 100, від 90 до 120 грам. Осіннє зариблення ставка охолоджувача коропом, товстолобом і білим амуром – це результат серйозної сезонної роботи. Навесні працівники дільниці проводять етап інкубування, який має безліч тонкощів і особливостей. Наприклад, незважаючи на власне постійне маточне стадо, результат значно кращий, коли використовуються самиці риб з природних умов. Для відбору 3 літрів ікри потрібна одна рибина з вільної водойми або 4-5 особин з садкових ліній.
Це стосується не лише ікри, а й потомства. Воно тоді значно живучіше, швидше набирає вагу і добре адаптується. До речі, рибу після відбору ікри ніхто не залишає на призволяще. Після ін'єкції гіпофізу їй проводять курс антибіотиків для зменшення хворобливості. Процес випуску риби у водосховище також ретельно контролюється. Крім безпосередніх виконавців робіт, на зариблені були присутні спеціалісти обласного рибоохоронного патруля, екологічної інспекції, Славутської районної державної адміністрації. Візит Хмельницького рибоохоронного патруля сьогодні пов'язаний з виконанням робіт по вставленню водних біоресурсів водойм-охолоджувач на Тішинської атомної електростанції. Дані роботи тут проводяться відповідно порядку штучного зариблення, затвердженого наказом Міністерства аграрної політики за номером 414. Ми контролюємо дане вселення. За фактом даного вселення буде складений відповідний акт в 4 примірниках. Один з них залишається об'єкту вселення, один у нас, один ми направляємо на Держрибагентство. Суб'єкти господарювання до нас надсилали відповідну заявку, повний пакет документів. Ми ці всі і також графік проведення робіт, відповідно графіку проведення робіт, ми виїжджаємо на кожне місце і проводимо вселення водних біоресурсів. До речі, той факт, що спеціалістами Хмельницької АЕС у свій час був обраний природний, а не хімічний метод очищення води у ставку-охолоджувачі, сприяв позитивній речі. Зараз величезна територія водосховища і пов'язаних водних об'єктів більше нагадує заповідну зону, ніж промислову споруду. Безліч видів чапель, лебедів, качок, у тому числі і пернатих, занесених до Червоної книги, дуже люблять ці території. Вони себе відчувають в повній безпеці, мають достатньо їжі і мінімум природних ворогів. Екологічна діяльність Хмельницької АЕС на прикладі водосховища – яскраве свідчення того, як один раз правильно прийняте рішення йде на користь і людині, і природі протягом багатьох років.